знімати буду. Доброго дня, Україна! Сьогоднішнє петування прямо на трибуні парламенту має дуже просте пояснення. Оцей парламент перетворився на найбільший бізнес-клуб Європи. Бо сюди обираються для того, щоб отримати доступ до державного корита, до державного потоку, до державного підприємства, щоб потім грабувати кожного з вас, щоб потім за рахунок вкрадених грошей купувати вілли на Марбеллі, щоб купувати будинки на Лазурному узбережжі Франції, щоб відправляти дітей до Лондона, щоб лікуватися в Швейцарії. Вони використовують цей мандат, який купили для того, щоб пошити вас дурні ще 5 років і отримати можливість бути безкарними. Коли б цей парламент обирався, всі політичні сили декларували. Ми скасили недоторканність. Але як прийшли до парламенту, цю обіцянку забули. В цьому парламенті цю обіцянку поховали, тому що всі підприємці, які прийшли до парламенту, хочуть бути безкарними. Вони хочуть, щоб їх ніхто не переслідував за ті корупційні злочини, які вони скоїли. Подивіться, чим стала сьогоднішня Україна через 3 роки після обрання нового президента Порошенка. Ахметов, найбільший олігарх Януковича, почувається не просто безкарно. Він має в енергетиці вище прибутки, ніж це було в часи Януковича. В часи Януковича теплову енергетику купували, вирвали на електростанціях Ахметова по 58 копійок. В минулому місяці, в травні місяці купували по 2 гривні 4 копійки за 1 кВт. В 4 рази виросли доходи Ахметова від теплової енергетики. Ми всі розуміємо, що йому треба утримувати його найдорожчу квартиру в Лондоні, куплену за 220 мільйонів доларів. Далі, Медведчук. Кум Путіна, людина, у якої руки по локоть в крові, людина, яка є фактично агентом під прикриттям на сьогоднішній день, на травень місяць 17-го року, через 3 роки після Революції Гідності, контролює, вдумайтесь, 40% ринку скрапленого автогазу. Тобто, кожен другий літр скрапленого газу, який ви заливаєте в бензобаки, його отримує Медведчук. Медведчук отримує надприбутки завдяки тому, що Служба безпеки України влаштувала договорняк, завдяки тому, що вони знищили дрібних трейдерів скрапленого автогазу. Далі. Бабаков, фактично лужніковське угрупування. Угрупування, яке побудоване за рахунок російських кремлівських грошей. На сьогодні безкарно контролює українські обленерго, українські готелі. Ніхто не розслідує їх діяльність, ніхто не запроваджує проти них санкції. Вони вміють лише бігати за українськими айтішниками і за українським малим середнім бізнесом. Я маю на увазі українську спецслужбу. І нікого не цікавить великий російський капітал, який працює в Україні. Четвертий. Фірташ. Подивіться, які було введено санкції проти українських агропромислових виробників, коли фактично робиться демпінгове мито для того, щоб Фірташ отримував надприбутки, для того, щоб він міг розраховуватися зі своїми кремлівськими партнерами, з Ротенбергом, з Анісімовим, з усіма тими, хто є фактично касирами Путіна. Це робиться лише тому, що український парламент є найбільшим скупченням бізнесменів в європейській політиці. Тому ми вимагаємо скасування депутатської недоторканності. Ми вимагаємо, щоб було поставлено голосування законопроект, який зібрали 150 підписів. Юрій Левченко стоїть поряд, і він був автором цього законопроекту. Сьогодні зранку було 150 підписів для того, щоб скасувати депутатську недоторканність. Ми вимагаємо, щоб були проголосовані подання на Добкіна зараз, а не після обіду. Ми вимагаємо, щоб залишили спокій антикорупційний бюро, щоб український парламент був очищений. Все, дякую. Сергію за доповідь.